Всім привіт! Ви на каналі Ренді, і сьогодні ми подивимось на нове оновлення в Бравл Старсі, яке тільки що вийшло пару хвилин тому назад. Обов'язково підписуйтесь на канал, подобайки теж ставте і не забувайте заходити в опис. Там є посилання на наш клуб, посилання на все інше, те, що вам, в принципі, я думаю, пригодиться. Тому обов'язково не пропускайте, що я буду сьогодні робити. Як я вам, в принципі, обіцяв ще в жовтні, да, в минулому ролику, по-моєму, якщо мені пам'ять не зраджує, я казав, що буду записувати такий міні-експеримент, якщо хочете, да, назвати так. Ми відкриємо купу нагород, ми відкриємо трофейну доріжку, ми відкриємо Бравл Пас, ми відкриємо все абсолютно, що в мене є, і подивимось, виб'ємо ми Зігі, нового бійця, який тільки що вийшов прямо зараз, з ось цих стардропів всіх. Чому іменно саме зараз мене будуть всі сюди приглашати? Так, мені це не потрібно. Мені не потрібно, щоб мене приглашали, тому давайте я ось це все вимкну. Як тут все змінилось? Я навіть і не в курсі. Мут. О боже, як вони тут все нагородили. Навіщо? А як зробити, щоб мене ніхто сюди не приглашав? Я щось не дуже шарю. Team Vines. Давайте 24 години, не додавайте мене в друзі. Все, ось так зробимо. Я не знаю, навіщо вони це міняють, це взагалі не те, що потрібно міняти. Коротше, давайте почнемо. З чого почнемо? Я думаю, що почнемо, звісно, з Бравл Пасу. У нас є година до нового Бравл Пасу. Ролик вийде з новим донатом і Бравл Пасом, я не знаю коли. Я не встигну все це зробити в один день, тому можете очікувати колись в інший день. Давайте, коротше, заберемо спочатку скін. Я взагалі нічого не забирав, я не грав у цю гру весь місяць минулий. Просто не грав, не хотілося мені. Тому давайте подивимось, зможу я вибити чи не зможу. От ви в коментарях під минулим роликом писали, що це, в принципі, неможливо. Це неможливо. Зараз, воно вже так не працює, як раніше працювало, да? І не випадає. Я надіюсь, що ми зможемо все це зробити. Да, як бачите, Бравл Пас Плюс я не докуповував, тобто я реально не купляв Бравл Пас Плюс. Не знаю, мені здалося, що це мені не особо буде потрібним, тому я це і не робив, в принципі. Давайте почнемо, будемо забирати все по очереді. Це все буде, звісно, довго, це буде максимально довго, максимально довгий відос, але зато реально цікавий відос, ви подивитесь, можна чи без донату, реально, звісно, я донатив, але все рівно, чи можна без кредитів ось це все вибити, якщо дійсно мати таку, знаєте, видержку і збирати ось ці всі ресурси, нагороди, не витрачати їх. А як це робити, тут уже я вам не підскажу, я просто не заходив, я не грав. Якби я грав, я думаю, що я б це витрачав би реально дуже сильно, тому що я не дуже сильно люблю це все тримати. Дійсно, мені любиться відкривати, я не люблю це все збирати. Але, як бачите, цей місяць я не грав взагалі. І дійсно я зробив досить такий непоганий результат, тому що я не витрачав взагалі ніякі нагороди. І це реально прикольно. Побачимо, в принципі, на ваших екранах. Просто реально легендарний відос вийде. Так, кредити. Ми їх не забираємо взагалі. Мені просто цікаво, тому що я за минулі, з ось цими оновами, стардропами, нічого не вибивав. Взагалі нічого. Максимум, що я вибивав, це було в минулому році ще. Кредити будуть падати. Точно, будуть падати кредити із стардропів. Про це я чомусь не подумав. Що за дурня. Ладно, окей, допустим. Я вибивав, в минулому році, виходить, і там я вибив легендарки, 2. Це було в момент ангелів і демонів, коли оновлення виходило, там реально насипало тоді по жорсткому. А так, я практично нічого не вибивав. Я взагалі нічого не вибивав, тому я не знаю, як воно зараз працює, і працює воно так чи ні. Але, як я вам вже сказав, скоріш за все, нам просто зараз будуть випадати дуже багато різних з цих кредитів. І в підсумку ми просто відкриємо всі кредити. Це буде тупо, я не хочу так. Так я не хочу. Ми збираємо все підряд, все, що бачимо. Ми забираємо кристали, ми забираємо блінки, монети. Опа, легендарний стардроп. І тут у нас гіперзаряд на Френка. Норм. Так, кредити ми поки не чіпаємо. Не чіпаємо кредити. Воно все якась анімації якісь підтупні, я не знаю чому, в принципі, так. Але чомусь саме так. Не знаю чому, знову ж таки. Так, монети ми забираємо, блінги забираємо, все це забираємо. Поки нічого не випадає, і це дуже дивно. Ми вже непогано. Знову легендарний стардроп, та як воно працює. Це що?
Це Зігі? Ні, це не Зігі, це скін на Честера. Ну такий собі скін, насправді, я не буду його ставити. Блін. А я не бачив анімацію, як там вона має бути, як там взагалі цей Зігі виглядає при випадінні, тому я можу запутатись реально. Я не буду знати, коли він там випадає. Так, окей, забираємо все. Ну, як вам сказати, поки що я не бачив взагалі ніяких тут реально приколів для недонаторів. Але у нас куча нагород, у нас купа ще нагород, тому я надіюсь, що ми все це зможемо відкрити. Дуже хотілося б, реально, дуже хотілося б. Це для вас буде, в принципі, уроком. То, що реально донат не буде вирішувати, якщо ми виб'ємо міфік. Якщо ми не виб'ємо, ну тут уже, як то кажуть, вибачте, да, донат все-таки буде вирішувати. От якраз і подивимось. Геми забираємо, блінги забираємо, кредити забираємо, все, що бачимо, забираємо. Мені цікаво один нюанс, реально. Кредити, їх же реально можна вибивати. Про це я не подумав. І про це мені, до речі, в коментарях також не писали. А я про це реально не подумав. А це ж реально, так виходить. Тобто ми можемо просто, по суті, навибивати кредитів і все. Але поки, як бачите, ні, не падає. Монети ми забираємо, 3500 забираємо, там куча ресурсів. Ай, я випадково нажав на кредит. Ну що ж я за людина? Легендарка, ось тут по-любому має бути. Це що? Це скін на Анджело. Зачем? Непонятно. Не знаю, що це за скін, коротше, якийсь скін. Ну що, я відкрив весь Бравл Пас ось так швидко, і мені не випало. Якби я зараз кредити би ось ці позабирав, я би вже забрав його. Але у нас є трофейна доріжка. 21 тисяча золотих монет. І все це я збирав дуже-дуже довго. Все літо практично. Ну блін, я же тут буду кредити ще забирати. Блін, от я не подумав про це реально. Ну так нечесно. Ну я думаю, не вистачить. Тут мало дається кредитів, тому не вистачить. Так, окей. Ми забираємо все, що бачимо. На кінець-то я можу забрати ось ці всі нагороди. А по пушу також буде в цьому місяці, в цьому сезоні. Я думаю, ми це зробимо. 100к ми точно доб'ємо. Тому стежте за каналом. Ой, куди я так полетіло? Забираємо. Блін, не можна забирати все, що хочеш. Потрібно по порядку забирати. І це мене дратує. Чому? Чому я не можу сам обирати, що я хочу забирати? Ну дивіться, ми вже практично 1000 набрали. Ні, ну так не цікаво, ну це ж бред. Це реально бредятина. Це реально діч. Смотри, у нас вже 1000 кредитів. Я хотів вибити насправді, а воно ніфіга не відкривається. Ну як так? Блін. Новий світ. Чого? Окей, ну, може тут буде? Що це? Це скін теж якийсь. У мене до сих пір не було цього скіна, господи, який я нуб. Окей. Ні, ну не випадає. Чисто не випадає. Но, знову ж таки, є реально шанс. Ну, блін, кредити. 1000 вже. 1000. Я ще так багато, я так швидко ніколи не назбирав. Це реально швидко, дуже швидко. Це мене дратує. Розробники спеціально так зробили, щоб люди донатили, походи. Дивіться, у мене вже 1035. У мене взагалі не те, що я хотів. Блін, да ну нет же. Все? Ні, ще не все. Блін, у мене куча нагород, у мене дуже багато нагород. Якщо, по суті, грати 6 місяців і не забирати нагороди, ну і донатити, як я, то, в принципі, зможете от на халяву відкрити його, як бачите. Це мені взагалі не подобається, реально. Окей, у мене ще є 250, це ми ще почти забрали. Практично ми забрали. Блін. Я не хочу його забирати на халяву поки що. Я хочу зі стардропів його відкрити. Ні, ну все, ми його забираємо через кредит. Ну це так нечесно. Боже. Мій план провалився, да. Я чомусь про це не подумав. Я реально про це не подумав. Чому я про це не подумав, блін? А ми ще з сестрою це обговорювали. Вона казала, що, типу, так, що це неможливо зробити, тому що, по суті, можуть випадати кредити. Ну, от реально. Ну, от ми забрали, по суті, його. А я навіть не всі нагороди забрав. І що з цими кредитами буде тепер? Правильно, нічого. Вони просто згорять. Блін, як некрасиво виходить. А в мене там ще, ще тільки нагород. Ну, коротше, ось так якось, да. Давайте цей відкриємо сундук безкоштовний. Цікаво, що випаде.
Розіграш Brawl Пасу і взагалі донат, покупка, ось це все буде або протягом дня, або завтра, тому коротше стежте там за каналом, очікуйте. Ну що випаде? 21 нагорода, а ну-ка. Поки нічого не світиться, це дивно дуже. О, ну що тут? Що це? Скін на Амбер? О, кстати, популярний класний скін, реально. Скін на Амбер. Санта де ла Вега. Клас. Куча взагалі всього я навідкривав, дійсно. Ну, як то кажуть, прикольно. Але я не так хотів. Ще один сезонний трохи? А ні. Ну, от гра заглючила. Ну, що ми маємо в підсумку? Ми маємо 115 гемів, 15 тисяч блінків і 35 тисяч золотих монет. Дофігіще, насправді, капець. І це я ще не все забрав. Якщо я заберу все, абсолютно, що я, в принципі, і заберу. Хоча я не буду забирати, знаєте, я не буду це забирати. Вийде новий боєць, я зможу тут позабирати ще кредити, які тут залишились. Тому очікуйте наступних відосів, да. Через місяць повернемось у ось цей хаос, як то кажуть. Окей, а тут у мене що є? Я б ще звідси би повідкривав, щоб не відкладати на потім, раз у нас вже така гулянка, плюс-мінус, то давайте відкриємо. Може зараз ще щось зловимо. Скін на Мо, це новорічний Мо, скоріш за все, тому що в мене його не було. Ну-ка. Боже, що так довго, ну? Да, це новорічний Мо. Ну такий собі скін. Коротше, всі ці нагороди я залишу для наступного відосу. От реально. Тому що Brawl Pass ми вже відкрили, будемо купувати новий Brawl Pass, будемо донатити. Ось там всі ці нагороди довідкриваємо. Пишіть в коментарях, що думаєте взагалі про цю ідею, про цю тему. Мені здається, що це бред собачий, реально. Так, новачкам з одного боку це легше, але, з іншого боку це фігово. Це фігово, тому що, ці кредити, по суті, могли піти на іншого бійця, там, на легендарного якогось, а вони пішли на міфіка. Це несправедливо, я вважаю. Все. Очікуйте розіграша, очікуйте знову доната, очікуйте всього цього, підписуйтесь на канал, подобайки ставте, коментарі пишіть. Скоро побачимось в нових відосах. Всім пока.